Не тільки з космосу, а зі спортивної гімнастики приїдуть у нас до України. Відбудеться міжнародний турнір Ukraine International Cup 2021, заснований олімпійською чемпіонкою Стелою Захаровою. Відбудеться він 22-23 травня у Київському палаці спорту. Вхід для глядачів на змагання безкоштовний. Спортсмени матимуть нагоду підготуватися до майбутньої Олімпіади у Токіо, можуть випробувати свої сили на побості. Змагання пройдуть на рівні національних збірних, а також юніорів. Всього буде розіграно 24 комплекти медалей. Це така коротка інформація, а зараз давайте більш розширено, бо у нас в гостях сама Стела Захарова, олімпійська чемпіонка, організаторка міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Ukraine International Cup. Жень, ну ти все сказала вже. Я не все сказала. Я то знаю, що я не все сказала. Це ми дали коротку довідку, а зараз ми пояснимо, чому потрібно прийти на цей турнір, бо я то багато років була, я знаю, що я там можу побачити яких зірок. А так, щоб люди... Хочеться как можно быстрее, хочется, чтобы вернулся зритель на трибуны Киевского дворца спорта. Почему? Потому что без зрителя, это, знаете, это не тот ажиотаж, не тот накал для спортсменов, которые они должны чувствовать. Дивіться, у вас традиционно відбувається турнір как раз восени. Весною. Да, весною, я заплуталась же. Да. Весною відбувається турнір, але через пандемію коронавірусу в 2020-му він був осінню. З великими обмеженнями, якраз ви кажете, що не було глядачів. Зараз дуже короткий термін пройшов. Чи було це так само хвилююче, чи відбудеться, не відбудеться локдаун, що й не завершився у нас? Ну, да, ви знаєте, діло в тому, що ми працюємо зараз в режимі ручному, то же самое, як і в прошлом году. Ну, прошлый год я взагалі навіть не хочу вспоминати, чому, тому що був ужас. Ми навіть не знали, вообще, на якому світі ми знаходимося, і хто взагалі зможе приїхати к нам, да? На сегодняшний день, слава богу, уже взяли билеты, хочу подчеркнуть, 21 страна. Поэтому тут гарантия у нас есть 100%. Конечно, очень хотелось бы, чтобы Киевский дворец спорта был полный, но хотя бы на 60-70% разрешено было заполнить. Но я так вижу, что мы в желтой зоне, все нормы безопасности по коронавирусу мы будем соблюдать обязательно. Я хочу через ваш канал приятный, который мы всегда сотрудничаем и друг другу помогаем всегда из года в год, пригласить всех наших зрителей, любителей спорта, вход свободный, приходите. Я думаю, что вы соскучились наверняка уже за нашими спортивными мероприятиями, вообще спортом в Украине. Поэтому, конечно, вот мы сегодня тоже так же сидим и думаем, давать рекламу в метрополитене, не давать рекламу, будет зритель, не будет зритель. И знаете, вот каждый день мы дергаемся в каком-то таком ручном режиме, что-то такое выполняем и что-то делаем. Нету спокойствия, как я говорю, да? Хотелось бы. Но так как сегодня весь мир в таком режиме работает, ну, естественно, но мы спортсмены, люди стойкие, мы готовы в любом режиме работать, лишь бы был позитив. У меня, власне, питание, как от глядача, який дуже хоче потрапити у палац спорту, як зробити так, щоб я гарантовано отримав там місце? Ну, діло в тому, що ви поймете правильно, що ми білети не продаємо. Можливо, десь зареєструватися? За 19 років, так, звісно. Є інформація на сайті вже вся, є розписання соревновань, є люди, прес-секретарі, які працюють, є телефони їхні. Будь ласка, ви можете акредитуватися там у определеного чоловіка, прес-секретаря, і отримаєте бейджик, який спокійно можете прийти в VIP-зону і посетити цей турнір. Для всіх інших зрителей, будь ласка, приходите. Я вас дуже жду 22-23-го, дворец спорта, во-первых, будет розыгрыш очень серьезных призов, не хочу сейчас озвучивать, какие. А спортивные зерки стоит чекать? Ну, как всегда, мы ждем спортивных наших зерок, которые будут участвовать на Олимпийских играх. Дело в том, что в мире сейчас практически нету на помосте мероприятий, соревнований. Мы, Украина, которые делаем все возможное, и Украинская Федерация, и мы, организаторы, и я со своей стороны, чтобы мероприятия были, чтобы дать возможности нашим гимнастам и гимнастам национальных сборных команд со всего мира опробовать
випробуватися перед Олімпійськими іграми. І знову ж таки ми побачимо знову Ігора Дівілова, у нас виграв чемпіонат Європи, побачимо нашу молодь, які повиграли. Просто, хто не знає, минулого року наша збірна зі спортивної гімнастики, як чоловіча і жіноча, вони неймовірний результат показали на чемпіонаті Європи. Обидва виграли командне багатоборство, у нас з'явилися нові зірки, і нарешті у нас з'явилися дівчата. Да, і ребята молоді, і дівчатки молоді, дуже перспективні. Я хотіла би просто попросити нашого зрителя прийти посмотреть на цю красоту, на гімнастику, яка сьогодні в світі одна із самих, ну, знаете, таких зрелищных видов спорта, поверьте, вам будет очень приятно. И ребятам будет очень тоже приятно выступать при зрителе. Очень будет серьезное и красивое открытие. Очень. И знаете, мы прикладываем максимум усилий для того, чтобы в Украине наш спорт популяризировался и развивался. И вот мы через себя, спортсмены, кидаем вот такие месседжи нашему обществу для того, чтобы как можно больше нам помогали и наши, и зрители, и наши партнеры-спонсоры, и бизнес наш, который мог помогать спорту, потому что мы находимся в очень таком, ну, плачевном состоянии, можно сказать, даже сейчас. Чи будут какие-то легенды? Я помню, та Оксана Чусовітіна у нас приїжджала восени, а от зараз чи будуть такі зіркові імена? Ну, діло в тому, що ну, Чусовітіна, да, це легенда. Ну, можна сказати, у нас всі національні команди, зборні, всі зіркові. Чому? Тому що в кожній зборній є гімнаст, який виступав на чемпіонаті Європи, чемпіонату світу зараз не проходила, які були призери чемпіонату Європи, які обладатели куб мира. Но сейчас всех запомнить я не могу и сказать всех, потому что это нереально. Но в каждой команде присутствует именно представитель с любой страны, которая имеет медали и которые, ну, рейтинг хороший в мире, в мировой гимнастике. Ще раз, який буде початок і на які фінали здебільшого люди люблять бачити і хочуть прийти, коли це саме? Да, я хочу от через канал ТРК Київ, який я дуже вважаю, який я дуже люблю, значить, кинути такий меседж, уважаємо друзі, приходите 22-23 мая, вход свободний. 17.00 22 мая будет шикарнейшее открытие. Но у нас первый день 22-го марафон. Мы начинаем с 9 утра, так как очень много гимнастов, очень, поверьте, как никогда. Потому что они, видно, понимают о том, что мероприятия классные, мероприятия хорошие, позитивные. И они возвращаются к нам обратно. Если раньше в мире проходило очень много мероприятий, и для них, знаете, было, ну, Украина, ну, очень хорошо. А сегодня, когда они увидели, какое отношение, какой статус, какое мероприятие профессиональное, на каком уровне выполняется, то, что даже этапы Кубка мира некоторые не проводятся такого уровня, как проводим мы в Украине. Поэтому они сегодня сразу хлынули все сюда, в Украину. Я впевнений, что тепер у всьому світі будуть казати, а пам'ятаєте, за часів пандемії ми їздили в Україну, коли ніде нічого не проводили. Вот. Ні, зараз проводиться. Ми настільки сильні. Зокрема, був чемпіонат Європи. Стела Георгіївна, прийдемо. Прийдемо очень і будемо дивитися, вболівати за наших. Тим паче, що наша збірна якраз зараз показує найкращі результати. І можна побачити їхні нові програми на помості. Олімпійська чемпіонка у нас була в гостях. Організаторка міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Ukraine International Cup Стела Захарова.